Це людина, яка почала з нуля і створила цю школу. Я вам, в першу чергу, хочу подякувати за те, що ви вмієте формувати ідеї і реалізовувати свої задуми для оцих чудових дітей. Тому що, що у нас є найдорожче? Це от дітиська, яких ви навчаєте, і яким ви даєте реальне майбутнє. І як вони тут отримають знання, як вони тут сформуються як особистості, так вони далі підуть в світ. Це зараз, знаєте, от я думав, як їх назвати, це така європейська українська молодь. Вони є справжніми європейцями, вони знають і пам'ятають і вчать українську мову. І вони дійсно є тим взірцем для мене, який я хотів би побачити в Україні, всю таку українську молодь. Багатомовна, розумна, талановита, вільна, свободна. Ваша школа і ваші вчителі, і ви візьмете дітей, приїдете до Києва. Я би хотів, щоб ви зустрілися з педагогічними колективами міста Києва, щоб ви зустрілися з нашими дітьми з Києва, привезли своїх, щоб ми показали про те, що ми живемо в одній єдиній об'єднаній Європі.